Доброго дня, діти та їх батьки, дивлячись коментарів. Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл відеоуроків до Smart Junior 3. Це третій рік навчання автор Мітчелл, видавництво Лінгвіст та MM Publication. So let's start our lesson. Open your student's book, page 4. Listen and sing. Hello. Hello, hello, I'm Kelly. Hello, what's your name? How are you? Fine, thank you. How are you? Fine, and you? Привіт, привіт. Я Келі. Привіт, як тебе звати? Як в тебе справи? Добре, дякую. Як в тебе справи? Добре, а в тебе? Our next task is say with your partner. Вам треба поспілкуватися зі своїм партнером. Це вправа друга, сторінка 4. Look at their example. Hello, I'm Vlad. What's your name? Hi, I'm Tom. How are you? Fine, thank you. Goodbye. Bye. Тобто, коли ви будете спілкуватися зі своїм партнером, то ви повинні будете, звісно, використовувати свої імена. Ну, наприклад, ви будете казати «Hello, I'm» і вкажете, назвете своє ім'я. «What's your name?» – «Як тебе звуть?» Ваш партнер, відповідно, скаже «Hi, I'm», тобто він привітався, і після «I'm» він повинен назвати своє ім'я. Потім ви запитаєте, як в нього справи «How are you?» І він, відповідно, дасть відповідь «Fine, thank you», або може бути якась інша, for example, «I'm happy, thank you», «I'm angry», «I'm sad», ну, будь-що. Це вже залежить від його справ або від його настрою. Ну, і потім ви кажете «Goodbye», відповідь може бути «Bye», або «Goodbye», або «See you», тобто ви повинні просто попрощатися. Ну і для того, щоб краще потренуватися у спілкуванні, обміняйтесь обов'язково ролями. Тобто зараз ваш партнер повинен розпочати діалог. А зараз нам пропонують повторити кольори. Exercise 3, page 5. Listen, point and read. Red. Blue. Yellow. Green. Brown, white, black, pink. And now listen and sing. Exercise 4. The Colors Song. Yellow, red and blue, I love colors. How about you? Pink and brown, red and blue, I love colors. How about you? White, red and blue, I love colors. How about you? I love colors. How about you?
стосовно перекладу, все зрозуміло. Зліва ви можете побачити кольори, які всі зустрічаються в цій пісні. І давайте перекладемо лише вираз I love colors, how about you? Мені подобаються кольори, а що стосовно тебе? І за таким же принципом повторюємо цифри від 1 до 10. Exercise 6, page 6, listen, point and read. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ну і третя пісня за цей урок. Exercise 7, page 6, listen and sing. The Numbers Song. How old are you? How old are you? 1, 2, 3, 4, 5, I'm 5. Скільки тобі років? Скільки тобі років? 1, 2, 3, 4, 5. Мені 5. How old are you? How old are you? 6, 7, 8, 9, 10, I'm 10. Скільки тобі років? Скільки тобі років? 6, 7, 8, 9, 10. Мені 10. На сьогодні це була остання вправа. Підручнику вам дається ще декілька ігор. Це вправа 5, сторінка 5 та вправа 8, сторінка 6. Але їх цікавіше проводити в класі, в колективі і набагато зручніше. Ну, а я пізніше надам посилання на ігри для закріплення лексичного матеріалу, цифри та кольори. На цьому все. The lesson is over. Goodbye!